списку 200 кращих книг за версією BBC – 9 його книг. Він 16-й у списку 50 кращих британських письменників, починаючи з 1945 року. Роальд Дал – видатний письменник для дорослих та дітей. Вже 15 років поспіль в усьому світі 13 вересня відзначається День Роальда Дала. Саме цього дня у 1916 році у Уельсі в родині норвежців народився хлопчик, названий на честь відомого дослідника Північного полюса Роальда Амундсена. Юний Роальд, маючи зріст 1,98 м, був капітаном шкільної футбольної команди. Активним, непосидючим. Дуже складно було йому дотримуватись сурових правил приватних англійських пансіонів. Він мріяв про дорослішання і про втечу. І ось нарешті втеча. Після закінчення коледжу він відхилив пропозицію матері оплатити його навчання в Кембриджі і поїхав працювати в Танзанію. Початком Другої світової війни він вступив в повітряні війська, був тяжко поранений і комісований. Саме тоді, лежачи на лікарняному ліжку, Дал почав писати. Після війни Дал цілком присвятив себе творчості. Писав розповіді, повісті, п'єси, як для дорослих, так і для дітей. За його першою дитячою книгою «Гремліни» про маленьких шкідливих істот в 1984 році був знятий популярний одноіменний фільм. Книгу «Джеймс і гігантський персик» Роальд Дал писав для своїх дітей і не збирався публікувати її, поки сім'я не вмовила його віднести рукопис в редакцію. Згодом Дал написав повісті, які вважаються одними з найулюбленіших дитячих творів 20-го століття. Його «Матильду» знає кожна дитина. Змагатися з цією книгою може тільки ж його ВДВ – «Великий дружній велетень» та «Чарлі і шоколадна фабрика». Крім написання книг, Роальд Дал реалізував себе як успішний кіносценарист. Він написав сценарії до фільмів «Віллі Вонка. Шоколадна фабрика», «36 годин», «Будівельник доріг», «Змія», «Живеш тільки двічі». Це п'ятий фільм славнозвісної Бондіани з Шоном Кунері. Загалом, за сценаріями чи творами Дала знято близько 20 телевізійних і повнометражних фільмів, серед режисерів яких імениті Альфред Хічкок і Квентін Тарантіно. Дал колекціонував картини. Серед експонатів його колекції – твори Казимира Малевича, Наталії Гончарової. В його робочому кабінеті не було письмового столу. Дал завжди писав олівцем, поклавши блокнот на коліна та підклавши під нього стопку картону. Роальд Дал помер 23 листопада 1990 року і був похований за обрядом вікінгів з улюбленими речами – більярдними киями, пляшкою бургундського, олівцями і шоколадними цукерками. Його любов до шоколаду почалася ще зі школи. Одна з відомих британських кондитерських компаній давала школярам для тестування по коробці шоколаду. І Роальд мріяв працювати в кондитерській лабораторії і часто уявляв, як він створює новий, небачений досі сорт шоколаду. Саме ці спогади через 35 років привели його до написання знаменитої книги «Чарлі і шоколадна фабрика». Це казкова розповідь про бідного хлопчика Чарлі Бакета. Чарлі дуже любить шоколад, але отримує маленький шоколадний батончик лише раз на рік – на день народження. І ось одного разу ексцентричний шоколадний магнат містер Віллі Вонка оголошує, що хоче влаштувати розіграш 5 золотих квитків, які дозволять 5 дітям побувати на його фабриці. Після екскурсії кожен з них отримає довічне забезпечення шоколадом, а одним буде нагороджений особливим призом. Чарлі стає одним з 5 володарів щасливих квитків. Далі з хлопчиком трапляється неймовірна пригода, яка не залишить байдужим ні дітей, ні дорослих. Кажуть, що після прочитання книги «Чарлі і шоколадна фабрика» з'являється відчуття, що ти покуштував всіх солодощів світу. Хочете спробувати? Відкриваємо 99-ту сторінку. Річкові береги поросли мальовничими деревами і кущами, плакучими вербами, вільхами та високими купами рододендронів з рожевими, червоними і бузковими квітами. Луки були сіяні тисячами квіточок жовця. «От!» – вигукнув містер Вонка, підскакуючи, показуючи золотою бамбулькою тростини на коричну річку. «Це все шоколад!»